Далі про потужний вибух у столичній п'ятиповерхівці. Інцидент трапився у Дніпровському районі Києва. У повітря злетіла ціла квартира і, як результат, пошкоджені двері під'їзду та вибиті вікна. На щастя, обійшлося без людських жертв, однак мешканців все рівно евакуювали через загрозу витоку газу. За попередніми даними, причиною інциденту став вибух гранати. Також очевидці повідомили про чоловіка, який подався навтюки після розриву боєприпасу. Інцидент розслідує поліція.